Завершивши свій п'ятирічний план, він тепер вже працює в рахунок 1951 року. Сотні тонн металу обробив Стахановець Кисляков на карусельних верстатах. Це деталі для потужних стаціонарних турбін. Трудящі індустріального Харкова гідно зустрічають великі роковини жовтня. Хлібороби Харківщини одним із перших українців достроково завершили державний план хлібозаготівель. Виконали клятву, дану великому Сталіну. Тепер колгоспники-патріоти стають хліб понад план. Колгоспники Богодухівського району зобов'язалися здати 300 тисяч пудів хліба понад план. З честю виконують вони своє зобов'язання. Не припиняється потік зерна на Богодухівський завод пункт. Багатий подарунок колгоспників Харківщини до 30-х роковин радянської влади. Череди племінних корів Первухінського радгоспу ще випасаються на літніх пасовисках. Робітники радгоспу вивчають указ уряду про високі нагороди для передовиків соціалістичного тваринництва. По 3000 літрів молока від кожної з 11 корів на доділа є просіння помазання. Славиться і краща телятниця радгоспу Олександра Червона. Новими перемогами відзначають тваринники України сталінське піклування про будівників колгоспного села. Копання буряків – це ті ж шнива. Дружно йде робота на плантаціях Карлівського радгоспу. Високих урожаїв по 600 центнерів цукрових буряків з гектара домоглася ланкова Олександра Черв'якова. Передовий на Харківщині Первухінський цукровий завод переробить за сезон 1,5 мільйона центнерів буряків. На зустріч виборам до місцевих рад радгоспи і колгоспи передової Харківської області борються за дострокову здачу буряків державі. Лише навесні 1947 року з конвеєра Харківського заводу зійшов перший радянський тепловоз. А тепер, готуючись до 30-річчя жовтня, завод вже перевиконує річний план випуску цих потужних машин. Тепловози, на відміну від паровозів, не потребують великої кількості води в експлуатації. Вони придатні для роботи в жарких та безводних районах нашої великої батьківщини. Завод оснащує наш транспорт передовою радянською технікою. Всіма південними магістралями країни підуть тепловози з гордою маркою відродженого індустріального Харкова.